Продавчиня Любов Літинська торгує на ринку м'ясом птиці. Ціни на нього, розповідає жінка, з початку повномасштабної війни трохи зросли. Курка, індик, качка, отаке все. Люди купують, бо свята, там не дуже на ціни звертають увагу, звісно. Ну, була, наприклад, там 70 гривень, навіть, там, ну, зараз 80, ну, ціла курка. Пенсіонерка Ганна Вільчинська живе у місті. Жінка каже, продукти купує на ринку. У мене дачі немає, я все купую. Яйця і тулуби. Яйця брала. Яйця 55 гривень. До війни була цибуля і 6 гривень. А тепер 30 гривень. Є різниці, дуже великі різниці. Ціни на курячі яйця зараз коливаються від 50 до 60 гривень, розповідає продавчиня Марія Дунець. Жінка каже, скільки вони коштували минулого року. 65, 68, до 70 гривень. І взагалі ціни вже після свят пішли на низ. По цінах відрізняється по сортах, іде по категоріях, вірніше. І яка закупка з фабрики? Перша категорія є вища. Як змінювалися ціни на соціальні товари у Хмельницькій області, за даними Держпродспоживслужби, ви зараз бачите на екрані. Кілограм хліба коштує 24 гривні 34 копійки. На початку повномасштабного вторгнення він був 19,15. Протягом минулого року подорожчали крупи, подешевшали, зокрема, деякі види городини та куряче м'ясо. Про це розповіла начальниця управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Олена Лошанюк. Буряк столовий, от він здешевшав з 42 до 12 гривень. Мука борошно-пшенична, воно здешевшало з 17 до 16 гривень. Хочу сказати, що тушка куряча, яка також відноситься до продуктів першої необхідності, і вона, на неї регулюються ціни, також здешевшала навіть на гривню чи на дві. Продавчиня Наталя Лукіянюк розповідає, цьогоріч врожай на городину гарний. Ціни на ринку на неї змінилися мало. Жінка каже, капуста білокачанна подешевшала. Капуста була вторік дорога. Капуста була 25 і більше, а цього року 10 гривень. Олена Лошанюк каже, є продукти, які подорожчали, і ціна на них не падає. Крупа гречана, от вона зросла з 40 до 70 гривень, це станом на грудень. За рік вона коливалася, ми знаємо, що сягала і 100 гривень, і більше. А це яйця курячі, які також зросли в ціні. Ціни на продукти харчування зростали з початку повномасштабної війни. Про це телефоном розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Експерт говорить, що впливало на вартість. Перші місяці війни дуже сильно були зруйновані логістичні ланцюжки зв'язків постачання продуктів там, і інших видів харчування. Відповідно, це все додатково обтяжувало логістичні затрати. Осінню на зростання цін, за словами Дениса Марчука, вплинули обстріли Росією української інфраструктури. Вже з цього періоду фактично фіксуємо додаткове обтяження ціни за рахунок додаткових витрат, які несуть товаровиробники від моменту застосування альтернативної енергоносії. Найдорожчий зараз якби огірок, напевно, що тепличний огірок. Оце зараз найдорожче, тому що проблема зараз з подачею тепла. Багато теплиць працюють на генераторах. Української помідори немає, лише турецькою турбуємо, то 85 гривень. За словами Дениса Марчука, поки ціна деяких продуктів може впасти тільки через сезонність. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.